Вітаю, друзі! Ви на каналі Євросапіенс з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Україна розпочала переговори про вступ до Європейського Союзу. Це складний шлях, але ми його долаємо далеко не перші. Наші сусіди, країни, в яких комунізм також украв десятиліття розвитку, мають досвід, про який нам варто знати. Ми продовжуємо серію інтерв'ю з людьми, які привели свої держави у Євросоюз і вірять, що українцям також обов'язково вдасться. У цьому випуску говоримо з Аларом Стрейманом, який вів переговори про вступ до ЄС Естонії. Зі вступом до Європейського Союзу ця держава змінилася до невпізнання і є надихаючим прикладом для нас. Отже, знайомлю вас зі своїм співрозмовником. Посол Алар Стрейман закінчив Тартуський університет, працював радником і був учасником торговельних переговорів у департаменті торгівлі МЗС Естонії. Пізніше був радником з економічних питань посольства Естонії у Швеції та генеральним директором з економічних питань естонського МЗС. Із 1997-го заступник міністра з питань європейської інтеграції, а з 1998 до 2003 головний переговірник на переговорах щодо вступу Естонії до Європейського Союзу. Після цього на дипломатичній роботі у кількох країнах та при міжнародних організаціях. Запрошений професор Тартуського університету в Інституті політичних досліджень імені Скітте. Член Північно-Балтійської групи радників високого рівня з питань вступу України до Європейського Союзу. Вельмишановний пане посол Стрейман, мені дуже приємно вітати вас на моєму ютуб-каналі Євросапіенс. І я дуже вдячна, що ви погодилися розповісти українській аудиторії про естонський досвід, як формувалося бажання про приєднання до ЄС та про процес вступу, і, можливо, якесь ретроспективне розуміння того, як це відбувалося, що було успішним, що можна було б зробити краще, якщо взагалі на той момент це було можливо. Але, знову ж таки, я вітаю вас і хотіла би почати з очевидних речей. Естонія, як і Україна, відновила свою незалежність від Радянського Союзу на початку 90-х років і намагалася повернутися додому. Як і Україна на той момент, ви мали багато економічних зв'язків з Російською Федерацією як частина Радянського Союзу. Логістичних зв'язків, енергетичних зв'язків, також соціальне представництво всередині країни, як то російськомовне населення. Що ж стало головною рушійною силою для естонців, які одразу чітко визначилися зі своїм курсом на європейську та євроатлантичну інтеграцію? І як вам вдалося переконатися, що громадяни країни підтримують цю ідею? Перш за все, доброго дня. Дякую за запрошення. Це дійсно дуже приємний момент. Для мене також дуже хвилююче згадати дні, що минули багато років тому. І що ж, це приємні спогади, тому що це була величезна історія успіху для Естонії. І я впевнений, величезна історія успіху буде і в Україні. Щодо вашого запитання, певно, мені нелегко відповісти, тому що коли ми провели референдум щодо членства після переговорів у 2003 році, то майже 70% естонців проголосували за членство. Але мушу вам сказати, що коли ми починали переговори, багато естонців насправді були дуже скептично налаштовані щодо членства. Тож, з цього боку, я думаю, що Україна перебуває в набагато кращій позиції, ніж ми були всередині 90-х, коли починали переговори. Ви маєте рацію. Звичайно, люди хотіли повернутися додому, як ви сказали, відчути себе європейцями, приєднатися до Європейського Союзу, хоча б ментально. Але було багато страхів. І, можливо, що одним з наших недоліків було те, що ми не змогли надати достатньо інформації громадськості. Тому було багато скептицизму. Дуже багато людей в ці дні намагалися провести паралель з колишніми радянськими часами. І казали, ми вийшли з одного союзу, навіщо нам застрибувати в інший? Звичайно, що історія наших останніх 20 років довела, що таке ставлення було абсолютно неправильним. Тож тоді було багато емоційних побоювань. Врешті-решт, я думаю, що насправді важливим було те, що ми розповідали на сотнях зустрічах з громадськістю,
багатьох семінарах, і ми здобули довіру людей, сказали їм: просто прийміть власне рішення, погляньте, що ви бачите навколо себе. І, звичайно, дуже допомогло те, що люди мали можливість подорожувати Європою. У них були друзі в Європі, у них було багато відносин з громадськістю, побратимських відносин, ділових відносин. Все це, звичайно, дуже допомогло переконати і дати нормальним людям розуміння того, що таке вступ до Європейського Союзу. Тому що люди, принаймні в моїй країні, завжди були трохи недовірливими щодо того, що говорив уряд. Тому, коли уряд намагався сказати простим естонцям на вулиці, що це гарна ідея, звичайно, люди завжди казали: ні, давайте ще раз подумаємо. Тож мушу вам сказати, це був важкий шлях, але врешті-решт ми досягли успіху. І на сьогодні в Естонії підтримка членства в Союзі є однією з найвищих серед країн-членів. Отже, я думаю, що майже 80% виступають За продовження членства в ЄС. Так, тож з цієї точки зору, та це величезний успіх. А як так сталося, що хоча Естонія, якщо я не помиляюся, була другою країною після Латвії, яка подала заявку на членство перед Литвою, але саме ви розпочали переговори набагато раніше. Наскільки мені зрозуміло з того, що я читала, саме завдяки конкурентоспроможності та ринковій економіці, з впровадженням якої ви досягли успіхів всередині країни на тому етапі. Але що було рушійною силою того, що ви так далеко випередили інші країни Балтії, які не тільки конкурували між собою, але й підтримували одна одну в цій стратегічній меті приєднатися до європейської родини? Звичайно, в ті дні, коли рішення мало бути прийняте, коли в 1997 році Європейський Союз збирався запросити наступну групу країн-кандидатів розпочати переговори, ситуація в Європі, звичайно, що була дуже складною. І було багато політичних домовленостей про те, хто може стати можливими кандидатами, тому що наші друзі в Польщі, Угорщині, Чеській та Словацькій республіках були набагато просунутішими в цьому питанні. Вони розпочали процес вступу, так би мовити, наближення до Європейського Союзу на пару років раніше, ніж Естонія. І ми дуже поспішали, тому що існував реальний ризик того, що якщо жодна з країн Балтії, жодна з 3 балтійських країн не буде включена в перший раунд переговорів, то, можливо, цього ніколи не станеться, тому що було досить багато країн-членів Європейського Союзу, які дуже недовірливо ставилися до запрошення будь-якої країни з колишнього радянського простору розпочати переговори щодо вступу до ЄС. Тож і щодо Естонії було досить багато опозиції. Але я думаю, що у нас було багато союзників, і комісія дуже підтримувала Естонію в тому, щоб розпочати переговори про вступ. І, звичайно, вирішальним стало те, що комісія у своєму оціночному звіті заявила, що на той час естонська економіка була міцнішою за латвійську чи литовську. Дійсно, хтось може посперечатися, що в цьому процесі було певне політичне викручування рук, але я гадаю, що це був досить об'єктивний критерій, тому що естонська економіка в 1996-97 роках дійсно мала дуже хороші підвалини. Щодо вашого попереднього запитання, як ми змогли так легко відокремитися від колишнього радянського простору, тому що наші сусіди з Російської Федерації робили все, щоб підштовхнути нас до цього. Естонія багато років була єдиною країною, я думаю, що в усьому світі, проти якої росіяни застосовували подвійні тарифи, що практично зупинило всю торгівлю між Естонією та Росією. Звичайно, були бізнесмени, були компанії, які хотіли продовжувати вести бізнес з Росією, можливо, тому що це було вигідніше та легше, ніж з Європейським Союзом, адже там було менше правил, менше регуляцій, менше контролю. Але оскільки Росія вважала своїм політичним пріоритетом ізоляцію Естонії, що їй не вдалося, вона відштовхнула Естонію, так би мовити, від свого колишнього радянського простору, але, звичайно, і багато естонців особисто бажали приєднатися до Європи. Тож такими були міркування і оцінки в 1996-97 роках. Також, як ви знаєте, 6 країн були запрошені до так званої Люксембурзької групи. З Центральної Європи це були Польща, Чехія та Угорщина.
потім Словенія з південноєвропейського флангу, Кіпр з північноєвропейського флангу, Естонія. Тож це був, назвімо його так, хороший геополітичний баланс. Але я думаю, що це було об'єктивне рішення. Як ми розуміємо, і ви згадали про те, що ми також чули і від різних колег з Естонії, Латвії, Литви, що все ще було досить багато скептицизму, навіть незважаючи на те, що наприкінці 90-х, на початку 2000-х було прийнято політичне рішення про готовність ЄС до чергової хвилі розширення. В той же час потрібно було не тільки переконати Європейську комісію та інші інституції, але й країн-членів. Як вам вдалося переконати країн-членів ЄС підтримати це політично? А також, не знаю, чи готові ви про це говорити, чи були у вас якісь конкретні країни, з якими було складніше працювати з огляду на ваші амбіції, а також які країни були вашими головними лобістами або захисниками в ЄС? Давайте почнемо з останнього запитання. Я не думаю, що були якісь конкретні лобісти або країни, які лобіювали ту чи іншу конкретну країну, оскільки в ті часи процес вступу був великим політичним рішенням, і я впевнений, що він буде більш-менш таким же і для України. І як тільки країни вже відкрили цей шлях, як тільки почалися переговори, як тільки країна була прийнята в якості кандидата, я маю на увазі, що це настільки важливе рішення, що означає, що ви повинні подолати поріг. Вам просто необхідно залишатися на шляху. Це має бути щось дуже драматичне, щоб країна-кандидат дійсно зійшла з цього шляху. Відверто кажучи, для цього ви повинні зробити щось неймовірно дурне всередині країни. І це не так просто. На мою думку, критично важливим є довести справу до прийняття політичного рішення про присвоєння статусу кандидата і початку переговорів. І після цього це радше про управління процесом, складним, дуже марудним, кропітким, але, на мою думку, не настільки політично чутливим. Звичайно, це може бути довгий шлях, він може зайняти кілька років, і, звичайно, світ навколо нас змінюється, і ви повинні слідувати за ним. Так само було і з нами, як ви дуже правильно зазначили, Латвія, Литва, Словаччина, Мальта приєдналися до нашої групи кілька років по тому, як ми почали переговори. І це було, безумовно, політичним рішенням. З іншого боку, ці країни також були досить добре підготовлені до початку переговорів, але все одно це було політичне рішення. І ми можемо стверджувати, що, можливо, нам довелося докласти трохи більше зусиль для підготовки, ніж цим країнам. Тому що вже були визначені шаблони того, як будуть проходити переговори, і вони просто повинні були повторювати те, що ми вже робили, тож ми інструктували ці країни. Раніше я регулярно проводив зустрічі зі своїми латвійськими та литовськими колегами, на яких ми обговорювали питання вступу до ЄС. Тож, з цієї точки зору, на сьогодні настрої в країнах-членах є досить позитивними, тому що рішення вже прийнято. Питання полягало в тому, як ними управляти. Але, звичайно, те, що завжди виникало і буде виникати знову, я впевнений і стосовно питання вступу України, це те, наскільки сам Союз готовий прийняти нову країну-члена. Адже при розширенні у 2004 році 10 нових країн стали членами, це було величезне розширення, фактично Союз став набагато більшим, це означало, що процеси прийняття рішень мали бути змінені. Значимість права голосу в Раді, скільки кожна країна може мати голосів в Раді, мала бути змінена, і все це обговорювалося, велися суперечки на саміті у 2000 році. Я був там, це був дуже драматичний саміт. Звичайно, що ми не могли виступити, але ми могли стежити за тим, що відбувалося за лаштунками. Союз ніколи не був статичною сутністю, він завжди змінюється. І я впевнений, що з приєднанням України, Балканських країн або Молдови він знову зміниться. Така природа речей у нашому світі, ніщо не залишається статичним, це водночас і добре, і погано, бо це дає надію, можливість зробити речі краще і, можливо, розібратися з деякими колишніми помилками. Тож саме з цієї точки зору я підходив в ті дні до опису стану переговорів для естонської громадськості. Я казав, що це схоже на процес, де всі за всіх і всі проти всіх. Тому потрібно знайти правильні шляхи і знайти правильні компроміси з багатьма країнами і багатьма людьми.
Ми ще поговоримо про ці компроміси, але виходячи з того, що ви щойно сказали, я хотіла би перейти до теперішніх часів. І ви знаєте, що в нас в Україні є багато запитань. Чи можемо ми вже вірити та вважати, що процес нашого вступу до Європи є незворотним? Ви говорили, що якщо ми, сподіваюся, не зробимо дурниць, то, зосередившись на нашому домашньому завданні, буде добра воля допомогти Україні пройти цей шлях. Але ви також говорите, що це вимагає багато роботи, і, очевидно, обсяг цієї роботи збільшився порівняно з тим, через що ви проходили. Зросло АКІ і так далі. Тож питання в тому, якщо ми переступили цей поріг, чи дійсно ЄС, з вашої точки зору, готовий паралельно з процесом внутрішніх змін всередині ЄС, і незалежно від того, чи завершиться цей процес всередині ЄС, чи ні, якщо країна, наприклад, Україна, або деякі західно-балканські країни, або Молдова, або будь-яка інша держава, яка зараз має статус кандидата, завершивши виконання домашнього завдання, чи зможе вона одразу приєднатися до ЄС? Чи вважаєте ви, що Європейський Союз, незалежно від внутрішніх реформ, був би готовий прийняти нового члена на даному етапі? З вашого досвіду, як ви дивитеся на процеси, що відбуваються зараз? Що ж, як я вже казав, коли ми всі погодилися з тим, що нові члени будуть, або принаймні ми намагаємося рухатися в цьому напрямку, це автоматично означає, що ми також повинні виконати певну домашню роботу серед країн-членів, а потім підготувати наш дім до наступного вступу. Це наша відповідальність. Я не думаю, що країни-кандидати можуть зробити дуже багато для цього. І вам не варто про це турбуватися. Це дійсно наша власна проблема, і є багато людей, які думають про це. Коли це станеться, як відбуватимуться ці реформи, наскільки вони будуть глибокими, це ще належить побачити. Це надзвичайно важко передбачити, тому що навіть якщо ми відійдемо від процесу вступу, між країнами-членами ЄС завжди існують деякі внутрішні питання, що потребують обговорень, і які є дуже складними і заплутаними. Це завжди величезний компроміс, який іноді робить ЄС таким проблематичним, адже зараз це 27 країн, кожна має свої ідеї та побажання, і зрештою все це потрібно зібрати докупи, а потім домовитися про щось. Тож він сповнений компромісів. Але я думаю, якщо ви дійсно країна-кандидат, яка веде переговори, ви просто повинні дбати про свої власні інтереси. Потрібно дуже чітко це усвідомлювати. Не хвилюйтеся про те, що станеться, або як ЄС підготується до вступу. В результаті це зведеться до дуже багатьох технічних питань. Ви, мабуть, знаєте, що Європейський парламент став дуже великим. Можливо, якщо до нього увійде велика кількість депутатів з нових країн, чисельність Європейського парламенту має бути зменшеною до певної міри. Ви ніколи не знаєте, якими будуть ці події. Існує велика суперечка, про яку ви будете чути все більше і більше, про те, що станеться з сільським господарством в Європі. Цілком зрозуміло, що навіть без вступу України чи інших членів спільна сільськогосподарська політика дещо застаріла, вона потребує певних реформ, оскільки це завжди велика стаття витрат у бюджеті ЄС. Колись Естонія перевищувала цей показник, і тоді більше 40% коштів бюджету ЄС йшло на сільськогосподарські субсидії. Сьогодні це набагато менше, але завжди є кілька речей, які потрібно зробити. Існує абсолютно новий кліматичний порядок денний, якого не існувало, коли Естонія стала членом ЄС. Так, звичайно, кліматичні проблеми як такі обговорювалися, але в дуже обмеженому обсязі і з дуже обмеженим регулюванням. Це досить нова справа, і вона дуже швидко розвивається. І знову ж таки ми бачимо, що навіть без врахування України відбудуться зміни. Ви згадували про компроміси та поступки, які є частиною постійної практики ЄС. Якими були основні компроміси, на які Естонії довелося погодитися під час вашого переговорного процесу? Від чого, на вашу думку, вам довелося відмовитися? І що, наприклад, було важко пояснити вашим громадянам щодо цих компромісів? Це дуже гарне і водночас досить складне питання, тому що
Дозвольте мені почати. У нас були певні спеціальні угоди з близько 140 різних питань, і насправді деякі з них є дуже складними. Якщо ви запитаєте сьогодні пересічного естонця на вулиці, чи знає він щось про ці компроміси, поступки або перехідні періоди, то ніхто не знатиме, ніхто не згадає про них. Але вони здавалися такими важливими, коли ми вели переговори. Я маю на увазі, що всі це обговорювали, ЗМІ робили дуже драматичні репортажі про естонську делегацію, як вони повернулися сьогодні з Брюсселя, чи досягли чогось, чи все вже втрачено, чи як ми перемогли, знаєте, як в спортивних змаганнях. Люди хотіли мати якісь перемоги, але цей процес не про перемоги. Тому я завжди мав проблеми з тим, щоб жорстко протистояти Брюсселю. Я не мав достатньо хороших ідей, як протистояти Брюсселю, тому що насправді ми хотіли стати членами, ми хотіли робити те, що робили інші країни в Європі. Ми не хотіли боротися, бо не було за що боротися. Але, звичайно, були деякі складні питання, які необхідно було вирішити, де у нас були перехідні періоди. І це техніка ведення переговорів в її чистому вигляді. Це питання тактики і стратегії. Але для громадськості, так, це дуже перебільшувалося. І знову ж таки, дозвольте мені підкреслити, що сьогодні, через 20 років, ніхто не пам'ятає про ці великі перемоги, яким люди так раділи. Тому що це нормальна частина життя. Просто люди сьогодні є частиною Європи, вони звикли до того, як працює Європа. Чи ви пам'ятаєте якісь великі перемоги з вашої точки зору? Я розумію, що для вас було важливо не перемогти чи програти, а докласти зусиль, щоб досягти результату. Можливо, вам приходить на думку певне розчарування від деяких розмов, які йшли не так, як ви очікували, стосовно вашої готовності і відкритості прийняти все, що було обумовлено з боку ЄС? Ну, я думаю, що ми, мабуть, нелегко відповісти на це питання, але я думаю, що врешті-решт ми отримали майже все, що хотіли. Але, сказавши це, я повинен зазначити, що ми були дуже реалістичними. Це був мій особистий підхід до переговорів. Я ніколи не хотів шукати якихось нереалістичних рішень. Тому я дійсно хотів бути реалістом, тому що тоді я міг би донести до моїх опонентів або партнерів по той бік столу неприкрашені факти, на основі яких можна сперечатися. Це все дуже розумні, дуже кмітливі люди, які беруть участь у переговорах. Не можна просто опускатися будь-яких емоцій, що мені не подобається хід ваших справ і як ви їх ведете, але через це ви маєте зробити мені поблажку. Це так не працює. Тож я думаю, що ми отримали майже все, що хотіли. Можливо, ми припустилися кількох помилок. Я б сказав, що ми промахнулися з політичного боку. Прийняття політичних рішень було трохи хитким. Увага до переговорів, яку ми отримували протягом усіх цих 5-6 років з боку політиків, була не такою сфокусованою, її було не так багато, як хотілося б. Мені здається, що Україна з цієї точки зору перебуває в набагато кращому становищі, і я дуже цьому радий. В Естонії політики не дуже сильно хотіли втягуватися в питання, які стосувалися ЄС, тому що вони вважали їх складними, вони вважали їх обтяжливими, вони не хотіли про них дізнаватися, не хотіли про них читати, не хотіли пояснювати їх громадськості, що фактично призвело до незначної підтримки громадськістю. Тому я зовсім не був задоволений цим, але давайте облишимо це позаду. Можливо, такі питання, як оподаткування, завжди були політично чутливими, тому що ви знаєте, що пряме оподаткування не уніфіковане в Європі, але непрямі податки, такі як ПДВ, досить добре регулюються акцизними податками. В Естонії ніколи не було митного контролю, що є особливим випадком. Як я вже казав, ми вийшли з радянського простору без жодних торговельних відносин з Росією, і відтак у нас не було ніякої митної адміністрації навіть через багато років. А потім якось вирішили, що немає сенсу будувати таку адміністрацію до вступу в ЄС. І нам довелося багато чого змінити в цій сфері. Ми були змушені почати застосовувати митні тарифи на імпорт, коли ми стали країною-членом ЄС. Отже, в деяких сферах були необхідні величезні внутрішні зміни, але знову ж таки, це було не стільки питанням для переговорів у Брюсселі,
скільки питанням переговорів всередині країни між різними операторами, лобістами, зацікавленими групами. І можна сказати, що вдома було навіть більше переговорів, ніж у Брюсселі. Ви говорите дуже цікаві для мене речі. Як ви знаєте, я працюю в парламенті України, і саме зараз ми перебуваємо в процесі формування всіх переговорних груп з різних секторів. І йде велика дискусія про те, чи повинні депутати бути частиною цих переговорних груп. Ми маємо відмінні погляди на це, різні підходи до цього питання. Є такі, хто були запрошені на проведення перших відбіркових вправ. Але з моєї особистої точки зору я не впевнена, що це найкращий спосіб залучення парламенту. Я дійсно думаю, що це стосується професіоналів і людей, які є фахівцями в цій галузі, які повинні бути частиною цього прямого спілкування з комісією. І, можливо, потім вони мають прийти і звітуватимуть перед парламентом. Як відбувався у вас цей процес, адже ви були державним службовцем, а не політично призначеним на посаду головного переговірника, а як державний службовець з інституційною спроможністю, за якою стоять люди з різних установ, які працюють разом з вами, яким був ваш щоденний, щотижневий чи щомісячний обмін думками з парламентом? І яку роль відігравав парламент Естонії в той момент? Як ви оцінюєте цей процес? Ви казали, що хотіли б, щоб було більше залучення з боку політиків, і, наскільки я розумію, йдеться про весь спектр політичних представників різних партій. Але я мала на увазі інституційну взаємодію між урядом і вашою командою переговірників та парламентом і його частинами, чи то окремими комітетами, чи то всім парламентом як таким. Думаю, тут я повинен бути трохи обережним, тому що кожна країна має свої власні способи давати раду справам, і політична система майже у всіх країнах дещо відрізняється. Особливістю Естонії є те, що у нас є парламент, у нас є достатньо керована урядом система прийняття політичних рішень. Це означає, що парламент досить малий і депутати практично не мають жодної допомоги. Тож іноді є проблемою їхня здатність дійсно аналізувати і давати раду усім цим технічним моментам. В Естонії це вже давно обговорюється, але ніхто так і не знайшов хорошого рішення. Це означає, що їм доводиться дуже сильно покладатися на пропозиції та технічний аналіз, що надходять від уряду, і це призвело до свого роду розгляду під час переговорів. І це нормально, абсолютно нормально. Вони завжди були дуже прихильними, надзвичайно прихильними. У нас ніколи не було складних суперечок у парламенті. У нас була дуже тісна співпраця. Я проводив брифінг, на початку переговорів був створений спеціальний комітет з питань європейської інтеграції, до якого входили всі сторони, і ми регулярно проводили брифінги, і, звичайно ж, із залученням керівників різних робочих груп, будь-то сільське господарство, податки, фінанси, внутрішні ринки, будь-які соціальні питання. Вони регулярно проводили брифінги у своїх профільних комітетах парламенту. І дуже часто це не обмежувалося лише переговорами, оскільки переговори відбувалися паралельно з прийняттям законодавства всередині країни, яке було необхідним для узгодження естонського законодавства з європейським. Тож це був свого роду змішаний процес. Це був постійний процес консультацій. Але, як я вже згадував, єдиною проблемою було те, що я очікував від політиків більшої залученості, коли вони говорили з громадськістю про ці питання. Вони, як правило, залишали ці складні пояснення державним службовцям, урядовцям. І, звичайно, урядовці – це не те саме, що обрані представники народу. Але я думаю, що в такій маленькій країні, як Естонія, з невеликою адміністрацією, ми зробили так, як ми зробили, і гадаю, що це врешті-решт спрацювало. Я розумію, що в Україні парламент набагато більше залучений до законодавчого процесу і створення законопроєктів порівняно з Естонією, що, можливо, дає інше бачення. Я був радий, що члени естонського парламенту не брали безпосередньої участі в переговорних робочих групах. Тобто вони були поінформовані, але не були залучені до роботи. Але з іншого боку, робочі групи в нашому випадку були, так би мовити, відкритими. Тож вони повинні були прийняти до себе ГО, якщо була така, що хоче бути частиною робочої групи,
Вони повинні були дозволити членам цієї ГО бути присутніми на засіданнях робочих груп, особливо в питаннях навколишнього середовища, які завжди включали багато зацікавлених груп, а також у сільському господарстві і багатьох інших сферах життя. Тому що ці питання, які потрібно було вирішувати на переговорах, дуже часто зачіпали різні групи інтересів, і вони завжди мали право бути присутніми в робочих групах переговорної делегації, тому це було нашим основним правилом. Говорячи, ви згадували, що Естонія – це маленька країна, і я подумала, що, на мою думку, це одночасно і перевага, і досить складний виклик з точки зору того, як побудувати державну службу та інституційну спроможність для виконання цих величезних завдань, які передбачені трансформацією на шляху до вступу в ЄС. Тож, якими були ваші пріоритети? Як ви забезпечили наявність інституційної спроможності в різних міністерствах, у різних нових відомствах, які вам довелося розбудовувати? Як ви навчали цих людей? Яким був процес забезпечення залученості ваших професійних сил, щоб не тільки вести переговори, але й виконувати все, що вже передбачено законодавством? Тому що, як ви добре знаєте, йдеться не лише про закони, а й про все, що стосується інституційних процедур і забезпечення їхньої роботи. Ну, по-перше, я думаю, що у мене ніколи не було проблем з пошуком хороших експертів для переговорів. Тому що іноді, дійсно, потрібна була одна або дві людини, які б сказали, так, я знаю про це, я знаю про нашу внутрішню ситуацію. Можливо, був якийсь експерт, який опрацьовував естонське законодавство з якогось конкретного питання. І тоді, звичайно, йому або їй було легко дізнатися про відповідний правовий акт ЄС і об'єднати їх разом. Таким чином, ми мали, я думаю, досить хорошу компетенцію. Де нам справді бракувало інституційної спроможності, так, це у сфері імплементації. І там у нас були величезні освітні програми, які здебільшого фінансувалися Європейською комісією. Вони були дуже корисними, було багато, а саме 2 або 3 дуже великі програми допомоги, започатковані Європейською комісією з відомими назвами, такими як TAIEX та інші, які, ймовірно, в тій чи іншій формі і сьогодні надаються новим країнам-кандидатам. Це було окреме питання, але, якщо бути відвертим, у нас були проблеми з цим. Тому в кожному регулярному звіті, який комісія готувала для Естонії під час процесу вступу, завжди критично згадувалася інституційна спроможність. Ми працювали над цим дуже наполегливо. У деяких секторах це йшло краще, в деяких секторах ми мали більші проблеми. Але врешті-решт все звелося до того, що у нас була дуже маленька адміністрація. На жаль, сьогодні ми маємо набагато більшу адміністрацію, ніж до вступу, але не надто велику, не критично більшу. Проте багатьох людей довелося найняти, наприклад, для того, щоб обробляти і виплачувати субсидії ЄС, а це була величезна частина роботи, яку ми ніколи раніше не виконували. Уряд Естонії до вступу практично не мав субсидій. У нас не було грошей на підтримку фермерів та промисловості. У нас практично не було системи субсидій до вступу в ЄС. Як ви знаєте, ЄС дуже сильно підтримує різні сектори економіки, і для цього вам потрібна дуже надійна, дуже ретельна, дуже добре обґрунтована система з хорошими експертами в галузі адміністрування, і яка також має дуже сувору систему фінансового контролю. Тож це було щось нове, що потрібно було створити з нуля в Естонії. Я гадаю, що їх кількість склала декілька сотень адміністраторів, що в ті часи було великою цифрою. Але я не думаю, що для України, яка є набагато більшою країною і, можливо, має змогу дозволити собі більшу адміністрацію, то це буде проблемою для України. Інституційна спроможність все ще залишається для нас великим знаком питання і, як я вважаю, це те, на чому ми повинні дуже серйозно зосередитися. Але я хотіла би перепитати про одну дуже конкретну річ. Ви згадували про освітні програми. Можна запитати, коли ви запрошували людей на навчання, на той чи інший курс підготовки, це були вже люди, які працювали в установах, чи ви, наприклад, навчали нових людей?
людей, але очікували, що вони будуть певний час працювати в органах державного управління. Чи були у вас якісь стимули, як зробити так, щоб ті, в кого вкладаються європейські ресурси через тренінги, прийшли на роботу в державні структури, щоб ви зберегли цей новий здобутий вами потенціал? Ну, це вже щось доволі складне, тож мені доведеться дуже ретельно згадувати. Але я гадаю, що вони вже мали бути працевлаштовані в цій державній адміністрації. Державою. Так, Тобто це було переважно для тих людей, які вже були частиною системи і вони мали пройти навчання? так. Але знову ж таки, слід підкреслити, що велика кількість грошової підтримки і дуже багато консультацій надавалися і для недержавного сектору. Тому що було багато асоціацій з країн-членів ЄС або парасолькових асоціацій з Брюсселя, які навчали процесам імплементації, скажімо, фермерів, працівників муніципалітетів та деяких інших секторів, юристів, лікарів, вчителів, будь-кого. Тож це був величезний процес, який не завжди обмежувався, так би мовити, державними грошима і державною системою. Ну, це те, що Україна, безумовно, відчуває також і на собі в даний момент. Існує багато благочинності. Зокрема, прикладом цього є те, що ви приєдналися до Балтійсько-скандинавської групи радників високого рівня при українському уряді та українській переговорній команді. Те, що ми маємо можливість залучити цю інтелектуальну спадщину, яку ви несете зі свого боку. Тож ми сподіваємося, що в подальшому зможемо отримати користь від вашого досвіду, зокрема, дуже практичні поради. Але дозвольте мені повернутися до спільної мети, яку ви поділяєте з іншими країнами Балтії. І ви згадали про те, що ви, як фаворит, інформували своїх колег про те, як розвивалися події, наскільки я розумію, щодо того, що вам вже довелося пройти. Чи була велика конкуренція між вашими країнами на той момент з точки зору того, хто швидше пройде цей процес? Чи це було більше про те, щоб переконатися, що ви всі вступите і що ці спільні зусилля, які також будуть спрямовані на безпеку, а не тільки на економіку чи на ідеологію, і гарантуватимуть вам спільний успіх у майбутньому? Що ж і те, і інше. Я гадаю, що це стосувалося обох прикладів. Ми разом з нашими латвійськими та литовськими сусідами були дружніми конкурентами, коли мова йшла про бізнес і торгівлю. І ми, звичайно, дуже сильні союзники, коли йдеться про політичні питання та питання безпеки. Думаю, коли Естонію вперше запросили розпочати переговори про вступ, настрої у Ризі та Вільнюсі, столицях наших сусідів, були не дуже схожі на перемогу на Євробаченні. Не раділи? Ні, не було атмосфери перемоги на Євробаченні. І були деякі політики, які були скоріше злими з цього приводу. Звичайно, були й інші, які використовували цей момент, цей імпульс, щоб критикувати власні уряди, мовляв, чому естонці зробили це, а ми не змогли докласти таких же зусиль. Знаєте, це така собі політична частина політичного життя. Але я думаю, що більшість експертів, а також політиків розуміли, що входження Естонії як своєрідного криголама в систему, в Європу, означало, що і дві інші країни отримали гарантію, що про них не забудуть. В інакшому випадку нас могли б лишити, і до сьогодні ми б намагалися приєднатися разом з Україною дійсно в дуже драматичних умовах або драматичних ситуаціях. Так що з цієї точки зору, я думаю, всі розуміли, що було поставлено на карту. Але на щоденній основі так, у нас були певні розбіжності в поглядах, у нас була дуже хороша торговельна угода про вільну торгівлю між трьома балтійськими країнами, від якої теоретично нам довелося б відмовитися, якби Естонія приєдналася одна, тоді від неї довелося б відмовитися і ліквідувати її. Але, на щастя, ми всі троє вступили до ЄС, тож це вже не було проблемою. У нас була невелика прикордонна проблема з Латвією, тому що у нас з ними ніколи не було морського кордону. І з цим були пов'язані деякі рибальські інтереси. Латвійські рибалки хотіли ловити рибу в певних місцях, що не подобалося естонським рибалкам і навпаки. І ми повинні були вирішити цю прикордонну проблему,
що нам, на щастя, вдалося зробити. Нам вдалося укласти угоду про кордон з Латвією ще до вступу. Тож були і такі моменти. Наша ж тактика завжди полягала в тому, щоб отримати запрошення на переговори і просуватися в переговорах. Ми завжди дбали про те, щоб виконати домашнє завдання. Можливо, ми не завжди могли передбачити, що станеться з Естонією. Але ми прагнули розібратися у всьому, що залежало від нас самих, і переконатися, що це було зроблено. Чи пригадуєте ви якісь серйозні помилки на шляху вашого вступу до ЄС? Що потрібно або можна було зробити по-іншому, враховуючи, що ви роздумуєте про це через 20 років після вступу? Або, можливо, це щось, про що Україні варто було б знати, можливо, якісь подібності, про які важливо пам'ятати, дивлячись на наш початок цього дуже довгого і дуже складного шляху. Я думаю, що це звучить трохи самовпевнено, але я не думаю, що ми припустилися якихось серйозних помилок. Помилки, яких я, можливо, припустився, полягали в тому, що іноді я був занадто вимогливим. Як я вже казав, це був надзвичайно важкий час, нас було небагато, декілька людей. Ми працювали вдень і вночі. Це важко уявити навіть сьогодні, коли Україна перебуває у стані війни. Ви знаєте, що означає перебувати у стресовому стані. Але незважаючи на це, в ті дні всі дійсно робили набагато більше, ніж іноді було можливо. І за це практично не було ніякої винагороди. Коли я був набагато молодшим, я думав, що це нормальний хід життя, що люди повинні багато працювати, і тоді до них прийде все, що їм пощастить. Можливо, іноді я був занадто вимогливим до своїх колег та експертів. Але якщо говорити про стратегію і тактику, то я вважаю, що ми справді досягли успіху. Це організація процесу. Це набагато менше схоже на класичні переговори, ніж на організацію процесу. Роблячи це не під 90 градусів, навіть не 180 градусів, а 360 градусів. Ви маєте стежити за тим, що відбувається вдома, ви маєте давати всьому раду, ви маєте передбачати події, ви маєте… Що ж, в Європі багато речей можна передбачити принаймні на 5-10 років. Навряд на довше, але все ж таки. Тож, якщо ви не можете передбачити, якщо ви не можете вирахувати, що може статися через 5 років, то ваша посада не пов'язана з такими складними управлінськими ситуаціями. Але, знову ж таки, кожна країна буде робити справи по-різному. Польща робила інакше, словенські колеги робили інакше, можливо, навіть латвійці та литовці робили дещо інакше. Тому я не кажу, що наш шлях був єдино правильним і вірним, але якщо ми подивимося на результат, то це спрацювало. Ми стали членами, незважаючи ні на що. І населення 20 років по тому дуже прихильно ставиться до членства. Якщо це мірило, то… Вибачте, ваш досвід, безумовно, надихає нас. І це те, що, безумовно, є, як ви сказали, мірилом того, чого ви досягли. Чи правильно я розумію, що в Естонії не було створено спеціального органу, який би відповідав за європейську інтеграцію? І ви працювали в рамках Міністерства закордонних справ. Чи у вас був якийсь особливий статус, окрім того, що ви були головним переговірником? Як ви могли давати завдання, наприклад, людям з Міністерства юстиції, Міністерства економіки, Міністерства освіти тощо? Як керували цим процесом? Чи це був прем'єр-міністр, який на основі ваших напрацювань і ваших пропозицій вже організовував цю роботу для її подальшого впровадження? Як працювала ця внутрішня урядова частина? В Естонії ми маємо практику, згідно з якою для найважливіших переговорів уряд формує делегацію і призначає голову делегації. А потім у тій самій постанові вони можуть дати якісь дуже загальні інструкції, яка мета цієї делегації. І це було більш-менш так у випадку з нашою делегацією для вступу до ЄС, яка була сформована майже так само, як і сьогоднішня українська делегація, де були представники всіх міністерств, і деякі з них мали в собі більше робочих груп, а в інших, залежно від мандату, їх було менше. Мушу вам сказати, що як головний переговірник я мав досить гнучкий простір для маневру, коли мова йшла про вибір тактики і ведення переговорів, але не позицій, на які претендує Естонія. До прикладу, якщо на переговорах був якийсь перехідний період або якісь винятки, то це мав вирішувати уряд.
Але, звичайно, ми підготували позиції. І мушу вам сказати, що за 6 років переговорів я пам'ятаю лише один випадок, коли уряд змінив нашу початкову пропозицію. Тому я думаю, що в основному вони погодилися майже з усім, що їм говорили експерти. Тепер перейдемо до другої частини вашого запитання, чи я мав якісь чіткі повноваження віддавати накази. Ну, не зовсім. Це був моральний авторитет. Але я думаю, що це чудово працювало, можливо, з тієї причини, що це був лише моральний авторитет. Мені також доводилося враховувати можливості моїх колег з інших міністерств, тому що їм доводилося відповідати за свої політичні міністерства. Їм довелося знайти певні компроміси, як це робити в міністерстві і як далеко вони можуть зайти. Тож я думаю, що врешті-решт це спрацювало чудово. Так що в мене був лише моральний авторитет. В іншому випадку це було рішення уряду, проблемні питання потрібно було виносити на розгляд уряду. А в естонській системі управління прем'єр-міністр займає найважливішу позицію, тому що президент в Естонії є більш представницькою посадою. І прем'єр-міністр – це дійсно та людина, яка, як голова уряду, вимагає прийняття рішень. Але в Естонії завжди були коаліційні уряди, тому навіть прем'єр-міністр не може одноосібно приймати рішення. Це завжди коаліція з 3 або 4 партій. 2, 3, 4 партії, і всі вони повинні домовитися. Але я вважаю, я вірю, що у нас були дуже хороші, дуже сильні аргументи від експертів. Тому вони майже ніколи не ставили під сумнів ці аргументи. Коли уряд приймав рішення щодо цих поступок або перехідних періодів, що були частиною вашої переговорної позиції, вони також повинні були отримати якийсь дозвіл або якусь згоду чи благословення від парламенту чи ні. Це було просто інформування парламенту про те, що відбувається і з якою переговорною позицією ви йдете або повернулися. Формально ні. Тому що в Естонії переговори щодо міжнародних договорів знаходяться в руках уряду. І так до самого кінця, коли парламент просто повинен ратифікувати його або не ратифікувати. І тоді це провал, тоді все провалено. Тож логіка процесів полягає в тому, що переговорна група, як я вже казав, повинна була інформувати парламент про більш чутливі питання. Там, де ми, можливо, були в змозі піти на певні компроміси, або там, де нам довелося відступити від деяких позицій, або там, де нам довелося просунути деякі позиції. Але я повинен вам сказати, що кожен учасник переговорів повинен мати туза в рукаві на випадок складних моментів, і він сам повинен знати, як далеко він може зайти, попередньо не обговоривши деталі з парламентом. Але я думаю, що у нас була досить хороша співпраця. Іноді вона була більш формальною, іноді неформальною, але вона працювала. Що ж, дякую. І я думаю, що з того, що ви мені сьогодні розповіли, можна винести кілька дуже цікавих уроків щодо того, що не обов'язково все узгоджувати і потрібно мати внутрішню довіру, внутрішній професіоналізм і взаємну повагу, що дозволяє рухатися вперед. Можливо, навіть швидше, ніж коли йдеться лише про процедури та чіткі інструкції. Тож я думаю, що це також те, над чим нам ще треба дуже багато працювати. Йдеться про координацію та спільну довіру всередині, щоб досягти успіху назовні. Що ж, пане посол, я дуже вдячна за цю розмову, і у мене є два питання перед тим, як ми закінчимо сьогодні. Перше, чому, на вашу думку, Естонія є одним з головних прихильників того, щоб Україна могла найближчим часом приєднатися до ЄС? Який позитивний внесок бачать естонці від членства України в ЄС на даний момент? Це складне питання, тому що чому так багато естонців підтримують Україну? І справа тут не лише у вступі до ЄС. У нашій країні дуже багато солідарності з Україною і в інших питаннях. Це завжди індивідуально, дуже важко зазирнути всередину кожної окремої людини. Але я думаю, що перш за все за останні 30 років ми мали дуже тісні зв'язки з Україною. Не всі інші країни-члени ЄС мали такий привілей чи вибір, чи щось подібне, тому що насправді країни різні. Країни на півдні Європи мають інший фокус. І в цьому немає нічого поганого для цих країн. Ми мали тісні зв'язки з Україною багато-багато разів. І багато людей були в Україні, вони мають багато друзів в Україні. В Естонії вже давно живе невелика група українців, тому я думаю, що є багато
емоцій, да? Це не тактичне мислення чи щось подібне. Це дуже особисте, я думаю, і це робить мене щасливим. Ми також дуже раді мати таких сильних прихильників і справжніх друзів, які можуть допомогти з поясненнями, поділитися знаннями, але, можливо, також розповісти більше про нас всередині, де ви вже завоювали довіру інших країн-членів ЄС, працюючи разом протягом 20 років. Тож ми сподіваємося, що це триватиме і надалі. Чи передбачаєте ви якісь потенційні жорсткі межі в переговорах на двосторонньому рівні між Україною та Естонією, які нам доведеться перетнути, виходячи з того, що ви бачите на даний момент? Це дуже важко передбачити. Я думаю, що немає таких суттєвих питань, де б у нас були конфлікти інтересів, коли мова йде про бізнес чи торгівлю. Ніколи не знаєш, напевно. Я можу навести приклад, що ми дуже близькі друзі з нашими фінськими сусідами. І до нашого вступу вони завжди підтримували нас на будь-якому шляху до Європейського Союзу і не тільки. Але безпосередньо перед вступом був великий протест фінських профспілок, які боялися, що естонці приїдуть працювати до Фінляндії і почнуть забирати робочі місця як дешева робоча сила. Тож на таких рівнях все може стати дуже нервово. Але я так не думаю. Я не бачу такого поділу між Україною та Естонією. Можуть бути якісь інші питання, тому що Україна велика країна. Очевидно, що вступ України до ЄС матиме вплив на європейський ринок. З'явиться нова робоча сила, яка приїде працювати в Європу. Вже сьогодні багато українців працюють в Європі. Я думаю, що одна з головних проблем, з якою ми зіткнулися і, можливо, до якої ми не були готові, це те, що одразу після вступу до ЄС багато естонців виїхали з Естонії на заробітки до більш процвітаючих країн ЄС. Нас залишили багато лікарів, багато ветеринарів, які були потрібні вдома. І я боюся, що те ж саме може стати проблемою для України або будь-якої іншої країни-кандидата. Таке було і до, і після вступу до ЄС. Але насправді, якщо зберігати спокій, їх не потрібно надмірно політизувати. З таких ситуацій завжди є вихід. Не потрібно роздмухувати події до того, як вони стануться. Але це означає, що стосовно згаданого вами, в нас є багато речей, які потрібно обговорити і передбачити. З погляду того, що ви також пропонували, як бути спроможними відійти від деяких прогалин у короткостроковій перспективі, які, як ми розуміємо, з вашого 20-річного досвіду, в середньостроковій і довгостроковій перспективі, безумовно, вже не такі болючі і не такі радикальні для країни, для економіки, для людей, для демографії і для нашого розвитку. Тому я думаю, що йдеться не лише про переговори щодо вступу, але й про період після вступу, а також про певну травму чи драму, яка може статися навіть в найкоротший період одразу після успіху. І це, можливо, є потенційною темою для нашої іншої розмови в майбутньому. Шановний пане посол, я дуже вдячна за ваш час, дуже вдячна за вашу готовність поділитися деяким своїм досвідом з українською аудиторією. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо звернутися до вас щодо деяких інших питань з дуже практичними подробицями, щодо яких нам, безумовно, знадобляться певні рекомендації, щоб досягти такого ж успіху, якого досягла Естонія на шляху нашої європейської інтеграції. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Було неймовірно приємно з вами поспілкуватися. Не зупиняйтеся на досягнутому. Можливо, у вас є особливе побажання для українського народу, яким би ви хотіли закінчити? У вас все вийде, ви обов'язково впораєтеся. Я дуже оптимістично налаштований щодо вас. Дуже вам дякую. Ми зробимо це разом з вашою допомогою. Дякую. Дякую, друзі, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, про що ви хотіли би дізнатися на цьому каналі. До зустрічі на каналі Євросапіенс з Іванною Климпуш-Цинцадзе.